Початок осені буде досить теплим, але місцями йтимуть дощі. У жовтні очікується підвищення температури, прийде бабине літо. У листопаді в Україні очікується репетиція зими, прийдуть перші морози та сніг. Такий прогноз на осінь озвучив народний синоптик Володимир Деркач. У вересні в Україні очікується часта зміна погоди. За словами народного синоптика, перша декада місяця принесе вітри та помірні опади. Кілька прохолодних днів варто чекати на початку місяця. Тепла і суха погода продовжиться майже до середини вересня. Після 20 вересня очікуються дощі та зниження температури. Погожі дні на початку жовтня трохи зіпсують невеликі опади. А далі потепліє і прийде довгоочікуване бабине літо, яке зачепить і початок другої декади. Приблизно після свята Покрови, 14 жовтня, зазначає Деркач, потрохи холодніше тиме, виросте можливість слабких опадів. Ночі стануть холодними, але температура не опускатиметься нижче 0 градусів. Остання десятиденка жовтня значного тепла не передбачає, але очікується 2-3 тепліші дні. За даними народного синоптика, останній місяць осені покаже плавний перехід від ранньої і зрілої осені в пізню. Ще на початку листопада погода буде досить комфортною. Однак приблизно з середини цього періоду прийде похолодання, задощить та навіть можливий мокрий сніг. Деркач зазначив, що погода ніби проведе репетицію переходу у зиму. У середині місяця буде сухо, очікується кілька теплих днів. Остання десятиденка знову принесе зниження температури. Народний синоптик зауважив, що можливі перші морози. Після цього опади посиляться, здебільшого у вигляді снігу чи мокрого снігу. Тож, за словами народного синоптика, на українців очікує досить зимове закінчення осені. Нагадаємо, погода у вересні 2022 року буде теплішою за норму, а опадів очікується трохи менше, ніж зазвичай. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.